Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Наприклад, про те, який пазл зараз складається зі всіх корупційних справ навколо Зеленського і що ховається за цим, а також чому саме зараз вибухає ця ситуація. Тому що, ну давайте відверто, один за іншим величезні скандали. Це не збіг обставин. Це просто накопилося і зараз почало рухатись. Так от, остання новина. Це про те, що НАБУ і САП викрили схему розкрадання грошей, призначених для виплат за зеленим тарифом. На цьому заробляли комерційні енергогенеруючі підприємства, що розташовані на окупованій території Запорізької області. І серед підозрюваних пан Ростислав Шурма, який працював заступником голови Офісу президента Андрія Єрмака. Стара історія, про яку 2 роки ми казали. І нарешті НАБУ виявила це. Викрили схему, про яку ми розповідали 2 роки. Браво, ні, чисто, це чесно, без всяких приколів. Дякую, що вони все ж таки довели цю справу до того, що оголосили про підозру. Єдине, що Єрмаку підозри немає. Ну, Шурма, який був заступником і очолював, до речі, ту структуру, яка приймала рішення виплачувати, не виплачувати, це окрема історія. Але, як завжди, Єрмак пройшов повз. Мабуть, тому що він нічого не знав. Він, як і Зеленський, про Міндіча, ми ж пам'ятаємо. І про Баканова, до речі, теж. І, вірю, але не дуже. Виходить, що взагалі от в цій ситуації, якщо порахувати там всі Міндічі, Шефіри, Чернишови, зараз Шурма, Єрмак, виходить, тільки Володимир Олександрович там не крав. Ну, це тому цікаво, що він святий, чи просто він делегував повноваження. Але для того, щоб зрозуміти взагалі, що система почала ламатися, треба додати ще одну частину пазла. Ми всі обурювалися тим, що постійно гроші, які корупціонери вкрали з бюджету, вони платили за те, що вийти з СІЗО, з-під варти, як заставу. Всі це розуміли. Але чомусь раніше Фінмоніторинг постійно казав: не знаємо, все нормально, претензій немає. І от нарешті Держфінмоніторинг побачив, що застави вносяться тими самими грошима, які раніше зміндічили з бюджету. Заарештовано 118 мільйонів на рахунки в компанії, які вносили застави фігурантів справи Мідас. Заступник голови Держфінмоніторингу Богдан Корольчук повідомив про це під час засідання ТСК. Виявлено, що компанії були задіяні в схемах внесення коштів за застави. Відповідно, Держфінмоніторинг виявив порушення, передав цю інформацію в НАБУ, і ці кошти були заарештовані. Найцікавіше, що зробили вони це після неймовірного тиску з боку суспільства через розголос, і після того, як зрозуміли, зараз виявиться це, і прийдуть за ними, бо це вже службова недбалість, а за це треба відповідати. Тому браво Фінмоніторинг, який знайшов це. Єдине, що хочеться запитати, а це неочікувано? Ну, я про це писав раніше, я вказував кожен раз, я пояснював це. І якось державні установи цього не бачили. Більше того, Держфінмоніторинг нічого підозрілого не знаходив, навіть звітував про це на комісії і казав, що там все нормально. А зараз якось зірочки сталися. Це ще одна частина пазла, який складається. Добре, що хоч зараз, до речі, вони побачили через примус, але побачили. Тож тепер всі, за кого вносили гроші з справи Міндіч, а також по інших справах, повинні повернутися до СІЗО. Так? До речі, це не лише ті, хто проходили по справі Міндіч, а, наприклад, той самий колишній військом Одеси Борисов та інші. Так, саме так. І тому мені цікаво, будуть їх повертати чи ні. А от напишіть зараз в коментарях, як ви вважаєте, оці ці люди, яких викупили корупціонери за вкрадені гроші, і ці гроші зараз заарештовані, ці люди повернуться назад до СІЗО і треба буде нову заставу вносити чи ні? Це замнуть, якось скажуть, ну це зараз, а ті гроші може ще щось. Цікаво, бо коли знаходяться в СІЗО, дуже активно готові співпрацювати і давати покази. Для того і витягають СІЗО, щоб через дискомфорт не почали розколювати злочинці. До речі, це ще не все. Ще 2 пазли. Третій пазл. Ну, всі вчора подивилися 2-гу серію з Сергієм Ваганяном. Як вам, до речі?
Напишіть в коментарях, що вразило найбільше. Напишіть, це важливо, я серйозно кажу. Я хочу, щоб ви написали, що найбільше вас вразило. Ну і напишіть також ваші думки, звідки дивитесь, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте, як захочете. Але найголовніше, що це не остання серія. В третій серії буде, скажімо так, все те, чого в другій і в першій не було. І значно більше. І головне, там буде перелік так званих щурів Баканова. Їх так називає Сергій, і він каже, що люди не просто сидять зараз на посадах, а люди приймають рішення і пилять бабло. На жаль, саме так. Так от, після цього розголосу Олексій Гончаренко, народний депутат України, викликав Ваню Баканова на засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з розслідування можливих порушень у сфері оборони, антикорупційного законодавства та дотримання прав людини в умовах воєнного стану, яку він очолює. І тут дуже важливо, бо знаємо, що Ваня зараз переляканий. Там є люди, які кажуть, що його це просто вщент розриває, тому що на цьому засіданні йому поставлять прості запитання. Знайомі були з Ваганяном чи не знайомі? Бо про це Ваня мовчить. Був він на свадьбі в нього чи не був? Був Ваганян в нього в кабінеті чи не був? Передавав гроші чи ні? І от далі найцікавіше після цієї відповіді, треба буде розуміти, що буде викладатися. А Ваня, розуміючи цю небезпеку, хоче або захворіти, або поїхати за кордон лікуватися. Тому що думає, що відповісти. До речі, також одна з версій сказати, що в нього швидка Настя, і він просто не може донести все до засідання. Схоже, Ваня трохи того розслабив булки. Ваня, соберись. Ти ж коли гроші брав, ти ж не розслаблявся? Соберись теж. Треба відповідати. До речі, так само хочеться почути від Зеленського, чи говорив він з людиною, яка публічно сказала про те, що вона з ним спілкувалася і має докази. Тому Ваганяна знає Зеленський чи не знає, говорив чи не говорив, спілкувались вони про що і чи обіцяв він йому фактично те, що буде справедливий суд, і Іван все, що забрав у Ваганяна, віддасть. Дуже цікаво. Але, щоб всі розуміли, Ваня не дуже хоче приходити. Один раз він навіть може відмовитись. А потім його повинні будуть вже представники Національної поліції привезти примусово. Так, Ваню охороняє Альфа, тому дуже цікаво, як це буде взагалі виглядати, але ж Альфа не повинна чинити спротив, вона повинна допомогти доставити, бо це закон. Закон у нас один для всіх. Ні, ми пам'ятаємо, що є дехто з кварталу, там Зеленський, Шафір, Міндіч, Ваня Баканов над законом. Але мені здається, що зараз щось змінюється. І це ще одна частина пазла. Бо раніше викликати Ваню неможливо було. Ніхто не знав, за що, а головне, не було ж доказів цього. А зараз всі розуміють. Все є. Далі, щоб остаточно завести цей пазл, Коломойський захотів дати свідчення на цій комісії, яку очолює Гончаренко. У середу, вчора, 21 січня, його з СІЗО повинні були доставити на це засідання. Але його не доставили через те, що на Коломойського готувався замах. Саме це написала Служба безпеки України. До речі, добре, що хоч автозак в цей час не зламався. Бачите, от технічне питання вони вирішили. Це добре. Вони написали, що отримана інформація від оперативного підрозділу, що на даний час невстановленими особами планується реалізувати заходи посягання на життя та здоров'я Коломойської ОВ під час його доставки до сесійної зали Київської міської ради. От така ситуація. І головне в цій історії, щоб ви так розуміли, це причина тільки одна. Знаєте, що таке поверхностне натяжіння? Уявіть собі чашку. Туди наливається вода. Вона майже там по краям. Потім капається, і ви бачите, як зверху на чашці майже такий купол з'ясується з води. А потім одна єдина капля. Одна. І тоді це все хлинуло. Так от зараз в них стільки було води, що вона хлинула. І, на жаль, це не вода, це лайно. І це лайно заливає тих, хто гадив раніше в Україну. А зараз це лайно повертається до них. До речі, на днях вийшов ефір на Радіо Свобода про цей скандал. З нього я, до речі, дізнався, що Ваня Баканов дав коментар виключно підсанкційній «Страна.ua» і відмовився давати коментар Радіо Свобода. Не дав їм.
Дивна ситуація, але тільки для тих, хто не знає, що відбувається, бо це легко пояснити не лише симпатіями та антипатіями Баканова, який разом з паном Біляєвим, якого підозрюють в держзраді, працював тривалим часом ще в 90-ті у Григорія Суркіса та Віктора Медведчука у структурі, яка, до речі, займалася взаємозаліком електроенергії. Ваня там займався, був бухгалтером, це Біляєв був документом, там взагалі окрема історія. Але тим це пояснюється, які саме сили сьогодні вписуються за Івана, щоб врятувати його, тому що їм він потрібен, бо вони були залучені. І саме тому не Радіо Свобода, а Страна.ua. І саме сьогодні ці сили хочуть відмазати Ваню від відповідальності. Свій до своїх по своє. Не дивуйтесь. Далі, до речі, на тому ж ефірі був коментар одної говорячої голови Банкової пана Фесенка, який зі всіх сил виправдовував зе і м'яко переводив стрілки на СБУ, розповідаючи, що президент нічого не знав. При всіх президентах таке було. А от СБУ повинно розібратися. СБУ повинно розібратися. Ну, що я можу сказати? Всіх попередників згадав, намагався там все як завжди, але ж так от Фесенко, хоч і за гроші, але чесно сказав, що я один з найбільш агресивних критиків Зеленського. Так, я критикую Зеленського, але коли він робить щось добре, я це підтримую. А до того критикував Порошенка і теж підтримував, коли той робив щось добре. Більш того, я критикував Януковича, якщо б він підписав Євроасоціацію, я б це підтримав. Але я завжди критикую за помилки тих, хто завжди робить помилки, або я критикую завжди тих, хто факапить, займається корупцією. І чому? Тому що хочу жити в країні, яка нормальна, де влада виконує свої сервісні функції і нам не соромно за неї. А от Фесенко трохи складніше, бо пан Фесенко завжди облизував тих, кого я завжди критикував. Ну, так, за дрібний прайс, але у кожного своя робота. Просто я хочу, щоб влада була відповідальною і не займалася корупцією. А Фесенко хоче, щоб його послуги добре оплачувались. Я, до речі, його розумію, але у нас різні світогляди. Ну, мабуть, тому що він з тих, а я з нових. Мабуть, так. Різниця в поколіннях. От і вся різниця. І останнє. Коли журналістка проєкту «Схеми» Валерія Гошина в тому ж, до речі, ефірі поставила правильне запитання, чому Ваганян заговорив ще зараз, а відповідь же була вчора в ефірі. Ваганян відповів, що він просто пережив 2 замахи на життя і отримав поранення та зрозумів, що 3 може не пережити. І тому заговорив. От вам і все для того, щоб зрозуміти, як зараз склався цей пазл. Далі будуть наступні серії, я буду анонсувати, показувати що, але в мене є одне запитання. Дивіться, якась дивна селекція друзів у нашого президента. Мінді, Чермак, Баканов, Шафір, Шурма, Чернишов, інші, Трухи, ну там без кінця, всі вони або замарані в корупційних скандалах, або ні. Всі, як один, замарані. Виходить, що там тільки дійсно один Володимир Олександрович не крав, чи просто не все, що відомо. І тут хочеться згадати відому цитату, яку імперський адмірал Колчак колись сказав: ніколи не чіпайте артистів, повій та в'язниці. Але що робити, коли влада складається з артистів, повій та в'язниці? І от відповіді в мене на це немає. Напишіть ви про це. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили. Взагалі, дякую за те, що ви активні і підтримуєте канал. І, до речі, не забудьте натиснути підписатися і ще дзвоник. Тоді вам нагадає, коли 3-я серія вийде. Дякую, що ви це робите. І головне, не забувайте підтримувати ЗСУ, бо це найголовніше. Підтримуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. І от тоді, справді, все буде Україна. Дякую вам, тримаємося, єднаємось навколо ЗСУ, і тоді все ми вистоїмо. Па-па. Thank you.